більше драйву, поїхали! Велика музична прем'єра. Ви красавчик. Із блюзовим вокалом. Ну нарешті не копірують Монатіка, мого любимого. Я вже ваш. Та народним запалом. Я вважаю, що у нас сьогодні на шоу сенсація. Ви справжній художник. Все було бездоганно. Унікальні українські голоси. Браво! Підкорюють вершину у стобалі. Ви були просто переможцем цього всього. Співають всі. Розкачай 100 зірок. 100 балів! Щосуботи рівно о 21:00 на каналі «Україна».